Найвищу в Україні менору встановили в столиці на Майдані Незалежності. Так Федерація єврейських громад розпочала цьогоріч святкування свята Хануки. Ця без інциденту декілька громадян почали вимагати в монтажників дозвіл мерії на встановлення малої архітектурної форми. Документом ті лишилися незадоволені і вимагали припинити монтаж менори. Викликали поліцію, і зрештою оголошував в оточенні правоохоронців, а в Одесі велетенський ритуальний світильник встановили біля пам'ятника Дюку. Там також запалили першу свічку. Одеські євреї обіцяють щодня протягом тижня в центрі міста пригощати гостей своїми улюбленими святковими стравами. Наку відзначають і в Чернівцях. Там пригощали усіх охочих і навіть влаштували феєрверк. Ще один свіча, ще один свіча. Человек думает, что я могу помогать. Не знаю, что одна маленькая свеча, все вместе будем делать мир лучше. Это идея Ханука.